На організацію другого туру голосування на виборах президента України виділено дуже мало часу – 15 днів замість 2 місяців у першому турі. Тож цей процес потребує максимальної організованості, каже голова окружкому 37-го округу Сергій Петріга. Ці дні ведеться активна робота з організації діяльності дільничних комісій. Ми пройшли вчора стадію формування дільничних виборчих комісій. Вчора вечором на засіданні окружна комісія затвердила і склади в паритетному составі поровну від кандидата президента Порошенка та Зеленського, а також затвердили голів та секретарів. На другому турі заступників немає в комісіях. Сьогодні голови дільничних комісій, яких в окрузі майже 150, отримали у тервиборчкомі печатки. За кілька днів на дільниці передаватимуть бюлетені. Завтра ми отримуємо в 11:30 ми отримуємо бюлетені від Центральної виборчої комісії. Потім, як і то й передбачено законодавством, ми будемо ці бюлетені в четвер-п'ятницю видавати на дільничній комісії. Вони будуть отримувати ще уточнені списки виборців. Сьогодні був останній день реєстрації в тервиборчкомах офіційних спостерігачів. На наших засіданнях завжди присутні представники громадської організації «Громадська мережа опора», ОБСЄ, канадська місія і інші іноземні спостерігачі. З огляду на велику протяжність території 37-го округу працювати з дільницями непросто. Утім, серйозних проблем на сьогодні немає. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.